На початку міський голова подякував городянам за підтримку під час імпічменту. Згадав і два віче, які збирались на Соборній площі проти його відсторонення з посади. Запевнив присутніх, що не повторить своїх помилок і буде відкритим для громадськості. Одне з основних звинувачень мене на посаді міського голови було спочатку, що ми йому допомогли, ми прийшли, він нас чув. Після того, як став міським головою, все, контакт зник. А далі мер ледве встигав відповідати на запитання. Миколаївці скаржились на несумлінних маршрутників та відсутність нормального забезпечення автобусними перевезеннями віддалених районів міста. А також обурювалися купами сміття у парках обласного центру. Ми звикли до того, що у нас в місті всюди сміття, що у нас палять і розпивають спиртні напої в громадських місцях, що наші автомобілісти паркуються на газонах, ті ж собаки з господарями гуляють де завгодно. Ви зараз сказали слово «відповідальність», але до відповідальності потрібно притягувати. Ті питання, що стосуються не поліції, силового блоку, а й більше питання адміністративні. Дійсно, поліції не вистачає часу. Від того, що прибирати там стихійну торгівлю незрозуміло чим, незрозуміло в яких місцях, створювати небезпеку і питання, які стосуються адміністративних порушень. І питань, які стосуються адміністративних нарушень. Звернулись до міського голови учасники бойових дій, які мешкають у військовому містечку на проспекті Героїв України. Так як ці будинки вважаються житловими бараками, то на них неможливо встановити безкоштовний тепловий лічильник. Сама територія належить Міністерству оборони. Міністерство оборони, перш за все, каже, що грошей на встановлення лічильників немає. На ремонт самих цих бараків вони знаходяться в аварійному стані. Якщо ці будинки належали КІЧі, яка займалась там їх обслуговуванням, і вона їх передала там нашому там якомусь там ЖЕКу, там ми з цим розберемося. Пообіцяв Олександр Сінкевич розібратись із питаннями, що стосуються соціальної сфери. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.